Доброго дня, це ваше право. Мене звати Колодяжна Наталія. Я адвокат юридичної компанії «Правова допомога 1». Цього місяця я маю успішний кейс в категорії зарахування страхового стажу для працівників податкової міліції. У зв'язку з реорганізаціями податкових органів, багатьом працівникам податкової міліції не було внесено відомості про стаж роботи до Єдиного державного реєстру застрахованих осіб, хоча наявний запис у трудовій книжці. До 2021 року всі страхувальники мали подати звіти 1ДФ про застрахованих осіб, після чого періоди роботи та заробітна плата мала відобразитись в реєстрі застрахованих осіб, персоніфікованих даних. Однак, з невідомих причин, дана процедура не була проведена. Тому багато колишніх працівників залишились без стажу. До подачі позову мною було скеровано запити до усіх податкових органів області, де працювала особа. Також було скеровано запити до архівів для отримання інформації про періоди роботи, копії наказів, розміри нарахованої та виплаченої заробітної плати та податки. Після отримання відповідей по процедурі ми звернулися до органів Пенсійного фонду України про внесення даних відомостей до реєстру застрахованих осіб на підставі тих відомостей, що отримали з архівів. Так як особа не може відповідати за бездіяльність роботодавця, а кожному гарантоване право на пенсійне забезпечення і гідний рівень життя. Органи Пенсійного фонду відмовили в зарахуванні даного стажу, посилаючись на обов'язок роботодавця здійснити ці дії, а Пенсійний фонд може внести такі відомості лише на підставі довідки про грошове забезпечення, яку не вдалося отримати в жодній із запитуваних структур. А тому ми звернулися до суду для зарахування стажу та внесення відповідних відомостей до реєстру страхувальників. 23 березня наш позов було задоволено повністю. Зобов'язано Пенсійний фонд зарахувати період роботи особи до страхового стажу та внести відповідні відомості до реєстру застрахованих осіб. Тому, якщо вам необхідна юридична допомога в подібній категорії справ, чекаю вас за адресою вулиця Шопена, 22, офіс 60 у місті Луцьку. З вами була адвокат Наталія Колодяжна. До зустрічі!